Тепер ось цей сховок стане музейною кімнатою, криївкою у пам'ять про тих, хто виборював незалежність України і продовжує це робити сьогодні. Тут намагалися відтворити все, що було у справжньому бункері Української повстанської армії. Побут, автентичні речі, посуд, все як за тих часів. Тут і лежанка, топірці, рушниці та однострій УПА. То всі все село зносило. То, що тут ці фотографії, це все з архіву КГБ. Ми дали мені дозвіл, і ми це зробили. Моя мама була вивезена 10 років в Сибіру. Ото мій рідний дід, стрілець УПА, кличка Бестрий. Це перша криївка на Буковині. Вона знаходиться в селі Усть-Путила. За часів УПА вояки ретельно маскували свої сховки. НКВД-сти полювали на повстанців. Покарання були дуже суворі. Коли мій дід прийшов на зміну, вже йшов з зміни, а той прийшов його товариш на зміну. Та й в нього в коридорі здібалися, дід мій сказав, слава Україні. Ну, по-своєму, розумієте, так, ніхто не казав слава Україні. А той прийшов уже до участкового і каже, а імені Лисьо сказав слава Україні, треба б ви його спитали. Отримав 10 років тюрми, а його дружину з трьома дітьми вислали до Сибіру. Історію кожного закатованого борця за свободу розмістили при вході до криївки. Дід мій повністю підтримував УПА. Він совєтів ненавидів це категорично. Він, ну, навіть ще в 50-му році моя сестра родилася, от. Та москалі прийшли, дивились на нього і брали кацюбу і обертали маленьку дитину кацюбою. Спускаючись колись у цей сховок, кожен воїн розумів, будь-якої миті криївка може перетворитися на могилу. Для найгіршого сценарію в кожного воїна була заготовлена для себе остання куля. Ми це зробили для підростаючого покоління, аби вони це пам'ятали, аби вони ходили сюди дивитися, аби вони мені задавали питання. У нас є станішній Василь Мометко, і кого раніли, нясли кегібісти, нього не були нясті, була Вальожина Смирака, відрубали голову йому там, принесли до сільської ради, голова два дні стояла, відвезли у Селєтин, бо там була тюрма. Доньку забили туди, жінку забили туди у карцер. Ініціатори відновлення криївки обіцяють тут створити ще зо 6 схованих повстанців. Криївку ще планують оздоблювати. Місцеві жителі переконані, вона нагадуватиме всім відвідувачам, якою ціною українцям дається незалежність. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З Україною в серці Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».